Такий вигляд зараз має приміщення колишньої початкової школи у селі Ступки Байковецької громади. Воно знаходиться приблизно за 12 кілометрів від Тернополя. Окрім школи, раніше тут діяла бібліотека та спортивна кімната. Тепер у будівлі мають зробити ремонт та розмістити тут підрозділ територіальної оборони, каже командир батальйону тероборони Тернопільського району Віталій Волков. Тут буде організована чергова служба. По закінченню служби люди будуть розв'язатися по своїх домівках. Тут не буде ні столової, ні казарм не буде. Тут суто з 9 до 18 будуть працювати військовослужбовці, виконувати завдання. Майно то буде мінімальне. Кількість майна на той особовий склад, бронежилети, шоломи. Капітальних ремонтів то не будемо тут робити. Єдине, що пропонується під кімнату зберігання зброї, під кімнату чергову, ну і тут розмістяться меблі, столи, офісне обладнання. Загалом тут є 8 кімнат, каже Віталій Волков. За його словами, у них працюватимуть 45 військовослужбовців. Зараз підрозділ укомплектовують, розповідає командир. Каже, для цього шукають чоловіків та жінок віком до 55 років, які вже проходили військову службу. Наразі вже підібрали 20% персоналу. Заступник голови Байковецької громади Віктор Пулька розповідає, рішення розмістити тут військових уже розглянули та одноголосно підтримали на громадських слуханнях. Тепер готують документи і хочуть затвердити це на сесії. Єдиною умовою, яку ми виставляємо при розміщенні даного об'єкта, це те, що дана військова частина має бути юридичною особою, зареєстрована на території Байковецької громади. Це є наша така вимога, і командир військової частини підтвердив про те, що вони рухаються в цьому плані. І після того, як буде зареєстрована військова частина, ми можемо укласти договір оренди. Тому що ви розумієте, що дві сторони має бути. Одна сторона – сільська рада, друга – юридична особа. Це є підрозділ територіальної оборони. Нагадаю, військові хотіли взяти в оренду два приміщення колишньої лікарні у селі Великий Глибочок Білецької громади. Там хотіли розмістити два підрозділи територіальної оборони до 120 військових, розповів сержант бригади тероборони Володимир Грицина. Для цього 13 грудня торік військові зустрілися із жителями цього села. Проте вони не захотіли віддавати приміщення, тож тепер один із цих підрозділів розмістять у Ступках, а інший – центр управління у Тернополі, розповів Віталій Волков. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.